Ось цей водовоз мешканці вулиці Космонавтів щоп'ятниці чекають із нетерпінням. Сусіди дуже швидко допомагають один одному набрати воду у пусті ємності, адже наступного разу машина приїде за тиждень. Така вода нас не влаштовує. Все-таки до цивілізації якоїсь хочеться. У кожного ванну, у кожного хочеться помитися, хочеться. Ну це ж не діло. Я на Тургенєва живу, і це отсюди відрами і тим бутлями тягаю воду. У кожного в дворі є колодязь, ну яку не пустіть і колодці, то що з того? Останні роки відсутність питної води у приватному секторі міста Коростеня, де немає централізованого водопостачання, постійно загострювалась. Але цей рік став критичним для мешканців вулиці Космонавтів. Колодязь Ірини Шахрайчук порожній. В нашому дворі то взагалі вже 3 роки, як він пустий. Оце як були трошки дощі, вода підійшла і все. І зараз, я ж кажу, можна зерно і картошку засипати сухо. Все, надіємося на машину, оце ждемо, одне одному сусіди допомагають, кожному носимо, наношуємо. Використали, знову ждемо тиждень. Поки, якщо не вистачає до наступної п'ятниці, їдемо десь, шукаємо, привозимо. Господарство багато, дітей, 2 дітей, треба стирати, треба свиням варити, поїти усе. І оце так ми. А зимою я не знаю, я ж цю бочку не внесу в хату. Як ми будемо вирішувати це питання? Надіємося, що нам допоможуть. І таких, як Ірина, у кого пропала вода у колодязях, вся вулиця Космонавтів – від 75-го будинку і аж до кінця вулиці. Люди звернулись до міської влади, аби хоч якось вирішити це питання. Тож міський голова Володимир Москаленко разом із заступником міського голови Леонідом Якубовським зустрілись з мешканцями вулиці. Вже декілька тижнів за домовленістю із комунальним підприємством «Водоканал» людям привозять воду машиною до кожного двору. Але це рішення тимчасове. Люди пропонували різні варіанти, як вирішити ситуацію. Це ж тут же є колодязь від водоканалу. Ну, покласти трубу. Ми самі будемо врізуватись, покласти нам центральну трубу. Не вистачає води по городу. Ми згодні, щоб його по часах давали. Хай дають по часах воду. Підключитись до централізованого водопостачання, міського або залізничного, саме у цьому мікрорайоні, можливості немає. Таким є фаховий висновок, зазначив заступник міського голови Леонід Якубовський. Річка пересихає води, просто в річці води не вистачає. Це ж не то, що проблема Коростеня там, чи Житомира, чи Києва. Проблема всієї України. В городі теж не вистачає цієї води. І єдиний вихід – це робити скважини. Притом скважини, да, треба робити глибокі, там, ну не знаю, у кого як там буде получатися, 50, 60, 70 метрів. Оце єдиний вихід – скважини. Після довгих дебатів було вирішено пробурити першу свердловину загального користування, аби мешканці не залежали від водовозки, яка приїздить раз на тиждень. Місце обрали разом, приблизно посередині вулиці. Вже за кілька днів розпочнуться роботи. Але це не єдиний мікрорайон Коростеня, де гостро постала проблема відсутності води. Я ніколи не думав ще 2 роки тому назад, що ми будемо мати таку проблему. Коростенці пам'ятають, ми спільно робили газ, ми проводили освітлення, ми асфальтували там дороги, все. А щоб води не вистачало, людей були колодці, все було нормально. Я вважаю, що ми зараз почнемо разово робити скважини, боротись з тим, щоб тимчасово в деяких мікрорайонах зняти проблему води. Але ми зараз проєктуємо і там, де є дебіт хороший, і там, де є підвод води, щоб підвести людям води. Я просто воду. Я хотів би, щоб люди знали, що це дуже дорогостоюча робота. Прокопати, покласти воду. Ну, але ми будемо це робити, іншого виходу немає. Тому ми зараз вже робимо, готуємо цілу програму «Питєва вода» з тим, щоб подумати, яким чином позакривати мікрорайони і щоб вода була, ну, могли довести до кожної людини. Оце таке завдання. На жаль, загальноукраїнська біда, відсутність опадів та глобальне потепління торкнулась і нашого Поліського краю. Тож влада шукає шляхи вирішення забезпечення коростенців питною водою. І перші кроки вже зроблені. Підрядна організація згодилась розпочати роботу із буріння свердловини по вулиці Космонавтів вже наступного тижня.